Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні вже п'ятниця, 7 липня. І спочатку коротко основні теми випуску. Трамвай, тролейбус чи велосипед. Містяни активно долучились до одноденної акції «Миколаїв без маршруток». Елітний спецпідрозділ поліції на тренуваннях. Унікальні відеокадри з полігону у нашому сюжеті. Допомога армії, 500 комплектів військової амуніції передали українським захисникам миколаївські волонтери. Щаслива сімка. Сьогодні у Миколаєві побрались 20 пар. Отже, Миколаїв без маршруток. Одноденну акцію влаштували в обласному центрі. Сьогодні активісти закликали усіх користуватись електротранспортом або сходити пішки. У такий спосіб містяни виступили проти фірм-перевізників, які вимагають підвищити ціну на проїзд від 5 до 8 гривень. Чи підтримали флешмоб миколаївці, дізнавалась наша знімальна група. Ми вирішили перевірити, чим сьогодні миколаївці добирались на роботу. І розпочали з тих, хто тарифи на проїзд ухвалює. На парковці біля будівлі міської ради стояв байк заступника міського голови Олександра Амельчука. А інший віцемер Антон Туропалов, як і обіцяв на своїй сторінці у Фейсбуці, приїхав на роботу на самокаті. Когда есть возможность, я так и делаю, или пешком хожу, или на самокате, но сегодня конкретно я, как я написал у себя на страничке, поддерживаю этот флешмоб. Для меня это сегодня тест на, скажем, состоятельность относительно позиции города. На запитання, чи підвищаться тарифи на проїзд, профільний заступник відповів наступне. Если мы реагируем на акции и сможем показать, что мы сплочены, то, соответственно, у нас совершенно другая переговорная позиция. Мы хотим понимать, что действительно люди качество хотят. На сегодняшний день, скажем, у нас ничего не изменилось. То есть пока мы не пришли к тому, чтобы понимать, что изменится, если мы примем такое решение. Заступник міського голови приступив до виконання своїх обов'язків. Наступна локація – зупинка міського транспорту. Звертали увагу на маршрути, що дублюються міським електротранспортом. Мікроавтобуси у так зване робоче перевезення були напівпусті. А ось тролейбусів на маршрутах було багато, та й молодь у них їздить. Во-первых, они меньше стоят и быстрее, как бы, чем маршрутка. Она может не прийти, а тролейбусы постоянно ходят туда-сюда, туда-сюда. Ще одним сигналом, що частина миколаївців підтримала бойкот, стала поява зранку велосипедистів. Необоснованне повищення цін, долар на місці, бензин на місці, зачем маршрутки це роблять. Вот. Ну і здоровий образ життя нікому не помішає, тому велосипед носила. До речі, Євгеній до місця роботи добиратись 10 кілометрів. Поспостерігавши за рухом на проспекті Центральному, помітили, майже до кожного куточка міста добратись електротранспортом можна. Трамваїв на маршрутах теж було багато. Залишаються відкритими питання з Корабельним районом, Тернівкою та іншими мікрорайонами. Тому і маршрутки, що їх обслуговують, були заповнені, як і завжди. Тут люди змушені ними користуватись, хоча підвищення тарифу на проїзд не схвалюють. И с одной стороны можно понять, как бы понятно, что и бензин как бы поднялся в цене, и запчасти поднялись, ну я не знаю, ну на гривну можно, до 5 гривен, но не 8, как я слышала, что говорили. Що ж, почекати рішення міської влади щодо тарифів на проїзд у маршрутках залишилось лише тиждень. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Як реформа місцевого самоврядування змінила життя пересічних поляків, розповіли українським журналістам представники влади в Армінсько-Мазурського воєводства. Чи справді ефективна така модель управління, коли люди самостійно вирішують, на що їм витрачати кошти? Якими є наслідки невтручання центральної влади в дії регіональної? Дивіться в сюжеті. Аеропорт польського міста Ольштин налагоджує регулярне авіасполучення з Києвом. Цей напрям вважають перспективним, бо у Армінсько-Мазурському воєводстві проживає найбільша в Польщі українська громада. Ще одна причина – впровадження безвізового режиму між Україною та Євросоюзом. Нові авіарейси з Ольштина до Києва сприятимуть налагодженню туристичних та бізнес-контактів. У нашому регіоні працюють кілька тисяч українців, а також навчаються багато студентів з України. Окрім того, є великий шанс, що будуть авіасполучення зі Львовом та Рівнем. За умови, що буде чартерний рейс, переліт з України до Вармії Мазур триватиме 2 години і коштуватиме як квиток на автобус. Збудували цей аеропорт всього за 2 роки за ініціативи жителів громади. Але якби не реформа місцевого самоврядування, цей та інший дороговартісні проекти не вдалося б реалізувати.
в рамках філософії європейської, що це не є Європа держав, а Європа регіонів. Тобто Брюксель звертає увагу на це, щоб більше субсидіювати ті регіони, котрі є економічно бідніші, перечислені, очевидно, на одного мешканця. Так що ми тим чином отримуємо більше грошей, чим, наприклад, Мазовєцький регіон, так званий Варшавський чи інший. Після реформи зменшилася кількість чиновників. У воєводстві проживають майже 1,5 мільйони осіб, а депутатів регіонального парламенту, тобто облради, лише 30. Партнером Брюсселя тепер є не Варшава, а Ольштин. І саме тут вирішують, на що витрачати європейські дотації. Маємо як регіон своє бюро офіс в Брюсселі і свого працівника, і часто відвідуємо це місто. Своїм досвідом, як можна підвищити рівень життя, представники місцевої влади та громадських організацій охоче діляться. Воєводство налагодило співпрацю з багатьма містами України. Інше питання активності співпраці, але це вже справа між партнерами. Варто б сьогодні зосереджуватись навколо цієї небезпеки, яка нам загрожує під постаттю когось третього, хто бунтує людей. Цінувати треба те, що сприяє зближенню між нашими народами. Сприяти зближенню мають не лише чиновники, а й журналісти. А професійна етика має бути основою у висвітленні українсько-польських відносин. Взаємопізнання між українцями і поляками має бути на всіх рівнях, бо на основі незнання існують дуже радикальні сили. Я починав працювати як журналіст понад 40 років тому і переконаний, щоб не піддаватися пропаганді політиків, не стати їхніми заручниками, слід ретельно співставляти факти і згідно зі своїм сумлінням їх коментувати. Це потрібно і для того, щоб реформи не затухали через неефективність тих політиків, які дбають лише про власний зиск. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на Миколаївщині. Спочатку обстріли, а потім коктейль Молотова. Будинок депутата Вознесенської міської ради Юрія Кондратінкова неодноразово намагалась підпалити, а самого чоловіка підстрелити. Чи є підозрювані у цій справі, дізнавались наші журналісти. Юрій Кондратінков від жовтня 2015 року депутат Вознесенської міськради. Активно працює на місцях. Проте ніколи не отримував негативні листи та дзвінки з погрозами. Розповідає, тієї рокової ночі ніколи не забуде. Я, знаходячись в спальній кімнаті, почув постріли. І почалося сипатись скло з вікон. Піднявшись, я побачив, що напроти мого будинку з боку стояв легковий автомобіль, який швидко після пострілів від'їхав. Розповідає, коли вийшов з будинку, побачив на воротах ритуальний вінок з чорною стрічкою. Тож, не гаючи часу, викликав правоохоронців. Ті зафіксували даний випадок. Зареєстровано в єдиному реєстрі провадження по статті 296 частини 4, це хуліганство. Відносно Кондратінкова Юрія Миколаївича, який є міським депутатом, по даному провадженню ведуться слідчі дії. А через місяць після інциденту зломисники не змусили на себе чекати. І цього разу приготували коктейль Молотова. Я почув, що мені в вікно щось кинули. Думав спочатку, що це взрив пакет, але вийшовши на вулицю через деякий час, побачив, що це розбита бутилка, лежала ветеж. Зрозумів, що це коктейль. Правоохоронці доповідають, кримінальні впровадження відкриті. Більше подробиць не розголошують. Двоє невідомих осіб шляхом підпалу, а саме жбурляння скляної пляшки в скло його приватного будинку, намагались підпалити його будинок. З місця події вилучені докази. На даний час назначено ряд експертиз, тривають слідчі дії. Олександр Соя також депутат Вознесенської міськради. Товаришує з Юрієм понад 15 років. Розповів свою версію. Став депутатом міського совету, Юрій Миколаївич зайняв таку ж позицію, принципіальну, по відношенню до всім проблемам, які він бачить в нашому місті. Проблем дуже багато.
Тож колеги та сам Юрій сподіваються, що хуліганів незабаром знайдуть з правоохоронцями, співпрацюватимуть і надалі. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У мікрорайоні Матвіївка на території полігону силовиків тренувались бійці-спецпризначенці підрозділу поліції КОРД. Вони відпрацьовували навички з навчально-практичної стрільби. Корпус оперативно-раптової дії – це елітний підрозділ, який створений для виконання особливо важливих та небезпечних завдань. Їхня робота – знешкодження терористичних організацій та затримання озброєних бандитських формувань у будь-яких умовах. Всі спецпризначенці мають бойовий досвід, адже служили в секторі бойових дій на сході України. Всі готові служити, попадають тільки, відбір йде жорсткий, щоб попасти до нас в КОРД. Підготовка повинна бути вище середнього. Він має бути морально устойчивим, психологічно підготовлений, тому що стоять різні задачі. Можна просидіти 2-3 дні в лісу. Серед основних завдань тренування – повторити навички та довести до автоматизму дії в деяких ситуаціях. Наприклад, переслідування та затримання злочинців, які стріляють. Заняття кропіткі та попри це працювали старанно. Адже бійці виконують серйозні завдання. Протягом останнього тижня кордівці брали участь у затриманні особливо небезпечної особи, яку підозрюють у двох збройних нападах. Також спецпризначенців долучали й до обшуку житла одного із членів бандитського угрупування. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І все для перемоги. Миколаївці продовжують підтримувати українських захисників. Сьогодні на потреби армії передали нове спорядження. 500 новеньких комплектів амуніції вартістю 800 тисяч гривень від волонтерів отримали 3 підрозділи Військово-морських сил України. Для нас дуже важливо навчати наших курсантів саме з цим обладнанням, яке їм потрібно буде при виконанні бойових завдань. До бойової екіпіровки входять наколінники, підлокітники, розвантажувальна система та такий необхідний бронежилет. Необхідна вона по одній простій причині, тому що вона захищає від пуль, від осколків. Що люди у нас постійно знаходяться в зоні виконання бойових завдань. Вот. Ну і, звісно, звісно, це просто, так скажемо, це життєва необхідність. Подібні подарунки військові не вперше отримують від небайдужих миколаївців. Цього разу саме таке спорядження вибране не випадково. Такое вот снаряжение, потому что на поле боя это чаще всего выходит из строя и требует быстрой замены. Качество здесь натовское уже идет, износостойкое, жилеты здесь разного образца. Також в умовах сучасного бою не менш необхідною є розвантажувальна система, адже окрім зброї з собою завжди потрібно мати засоби зв'язку та аптечку. Все это достаточно объемные и многочисленные элементы, которые необходимо на себе размещать. Размещать удобно так, чтобы, используя все это или при наличии всего этого, иметь возможность еще и вести, участвовать в боевых действиях. Миколаївські волонтери обіцяють й надалі підтримувати військових. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина потерпає від пожеж, що виникають на відкритих територіях. Від неконтрольованого вогню постраждали майже всі райони. При цьому в деяких населених пунктах зафіксовані випадки, коли палало в кількох місцях одночасно. Найбільше постраждали Вітовські та Інгульські райони, адже там виникло 3 великі пожежі, площа яких склала понад 2 гектари на кожну. Тому підрозділи Головного управління ДСНС України в Миколаївській області працюють у посиленому режимі. Один із таких випадків відбувся у середмісті Миколаєва, в районі вулиці Старофортечної. Тут горіли суха трава та сміття, а через сильний вітер пожежа могла перекинутися на розташовані поруч підприємства та гаражний кооператив. Завдяки вжитим заходам пожежу було локалізовано, а згодом і ліквідовано в тих масштабах, яка вона набула на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежа до збитків, травмування та загибелі людей не призвела. Рятувальники вкотре звертаються до жителів міста й області бути обачними та дотримуватись правил пожежної безпеки. У разі виникнення вогню телефонуйте 101. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. В редакції одного з миколаївських друкованих видань відбулася гаряча лінія за участі прокурора Миколаївської області Тараса Дунаса. Кожен бажаючий міг зателефонувати і отримати відповіді на запитання, що його хвилюють.
Майже після дворічної перерви гарячі лінії з представниками правоохоронних органів та силових відомств відновили. Вирішили почати новий, так би мовити, сезон з очільника обласної прокуратури. Основним з пріоритетів ми ставимо питання – це відновлення довіри. Довіри до роботи правоохоронних систем. І про те, що ставили питання конкретні, телефонували конкретні люди з конкретними проблемами, які в них в житті, свідчить про те, що така довіра є. Я думаю, що ви допоможете, і ми теж вживемо максимум зусиль, щоб цей злочин був теж розкритий. Ми зацікавлені в тому, щоб цей злочин був розкритий. Дякую, що розгадзвінок. Дякую, що. Понад годину телефон майже не замовкав. Різні люди, різні ситуації, різні обставини. Здебільшого громадяни зверталися за допомогою стосовно кримінальних проваджень, а також за консультацією з юридичних питань. Газета виступає як би зв'язуючим дзвіном між її читателями і теми людьми, яких ми приглашаємо. Іноді буває так, що от дійсно чоловік приходить на прийом, ті ж особисті прийоми у відповідальних працівників, ну і чому-то не вирішується вопрос. А обратившись в редакцію, от таким образом, зачастую допомагаємо і ми раді. Але не всі абоненти усвідомлюють, яку допомогу їм пропонують. Багато людей навіть не знають про своє право на безоплатну юридичну допомогу, де вони можуть звернутися і отримати безоплатну юридичну допомогу. Вони сподіваються на те, що прокурор десь підмінить рішення суду, дасть якусь телефонну вказівку. Це вже не ті часи і не цей період, каже, в цій ситуації. Усі звернення громадян прийняті прокурором Миколаївської області під його особистий контроль. А такі гарячі лінії планують влаштовувати частіше і до них залучати дедалі більше керівників різних силових відомств. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В той же час в Миколаївській міській раді відбулися установчі збори для формування складу громадської ради з питань розвитку туризму. А про що говорили на цьому заході, знають наші кореспонденти. Сьогодні члени громадської ради вперше зібралися, аби обговорити план дій та вибрати голову ради. Ним став Сергій Пальник. Його кандидатуру одноголосно підтримали. Він розповів про мету зібрання. Цель проста – розвитку туризму, презентація Миколаєва як туристичний центр. Который, так как сюда будет входить очень много отраслей, которые будут в последующем как градообразующие. Дело в том, что когда проходило исследование в прошлом году, дальнейшему составлялась концепция развития города Николаева, там 10 основных позиций было. Одна из них, четвертая позиция была, это развитие туризма. У понеділок, 17 липня, відбудуться чергові збори громадської ради з питань туризму, члени якої розглянуть пропозиції колег та нові проекти. Євгенія Голубова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про ще одне зібрання. Члени Миколаївського міського клубу директорів зібрались на чергове засідання. На зустріч запросили і бізнесменів-початківців. Для того, аби розширити ринки збуту продукції та посилити свої конкурентні переваги, члени клубу директорів розпочали планове засідання з нагальних питань та окреслили шляхи можливого вирішення. Серед запропонованих тем – партнерство з клубом директорів міста Одеси, налагодження партнерства з Литвою та інші. Про досягнення на сьогодні розповів Валентин Бельський. Ми підписали соглашення і намірені сьогодні обсудити наступні шаги. Какие совместные проекты мы могли бы предложить одесситам для того, чтобы усилить свои конкурентные преимущества. Мы будем планировать поездку ознакомительную для того, чтобы ближе узнать о программе Кабинета министров Литвы. И есть уже идея о том, чтобы создать некое такое сообщество Николаев, Литва, где можно было бы попробовать обкатать разные предложения с обеих сторон. В рамках засідання клубу Любов Бельська доповіла учасникам про результати поїздки до Німеччини. Протягом місяця у червні жінка стажувалась на іноземних підприємствах. Програма була дуже насичена і дуже багато цікавого було винесено. Ну, в частності, навіть я привезла запроси. Ми зараз продовжуємо переговори з трьома німецькими колегами. Я сподіваюся, що в майбутньому у нас буде заключений контракт, ми будемо поставляти на експорт свою продукцію. Тобто я хотіла б розказати о полезності цієї програми, о тому, що стоїть участвувати. На чергове засідання клубу директорів прийшли і підприємці, які претендують на членство. Вони презентували свої бізнес-плани. Я представляю, скажімо,
предприятие свое по художественной упаковке и надеюсь на взаимовыгодное сотрудничество с клубом директоров. Собственно, сегодня пришел на собрание Николаевский клуб директоров, дабы участвовать в, ну, для того, чтобы вступить в членство клуба директоров. Первый раз был на ознакомительном визите, на открытой встрече. Все понравилось. Ну, собственно, принял решение вступить в этот клуб. На засіданні розповіли і про зацікавленість українською продукцією європейцями. Тому члени клубу наголошують на важливості подібних зустрічей та запрошують до активної співпраці підприємців. Анна Зінченко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Акварелі старого міста під такою назвою в виставковій залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв відкрилась благодійна виставка миколаївського художника-аматора Сергія Луньова. На заході також збирали кошти на потреби маленьких пацієнтів обласної лікарні. Пропрацювавши майже все життя інженером суднобудівного заводу, Сергій відчув пристрасть до творчості лише 8 років тому. Чоловік згадав своє дитяче захоплення живописом та взявся за пензель і акварель. Роки занять та експериментів передували виставці. Не тільки старий Миколаїв, реальні дома, реальні двори. Чому старий Миколаїв? Ну, старий Миколаїв – це історія наша, це воспоминання дитинства. Поступово на папері почали з'являтися реалістичні зображення архітектурних краєвидів, тінистих вуличок Слобідки та Потьомкінської, золотих куполів миколаївських церков. У роботах можна побачити ті споруди, яких сьогодні вже немає, або вони змінилися до невпізнання. За кажущимся строгим фасадом індустріального міста Миколаєва насправді скривається от така от достатньо чувственна душа, яка способна рождати і генерувати таланти замечательних поетів, художников, писателей. И кто-то из них профессиональный, а кто-то способен вот просто пропуская через себя впечатление о родном городе, вот дарить своё искусство. Основна мета експозиції – не тільки показати відвідувачам всю красу міста Корабелів тих часів, а ще й закликати її зберігати. В свою чергу поціновувачі мистецтва оцінили техніку виконання робіт та їх реалістичність. У меня хорошее впечатление от выставки. Очень приятно, что в нашем городе есть такие художники. И очень, ну, скажем так, очень радостно видеть акварель, которая, ну, на самом деле, мне кажется, на сегодняшний день очень мало. Потом работа очень хорошая. В нашем городе есть что посмотреть, есть что показать. В експозиції 69 картин, які митець писав понад 3 роки, а працюватиме вона до 20 липня. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні 7 липня 2017 року – дата з трьома сімками, які вважаються щасливими. А цим скористались і миколаївці, які вирішили саме сьогодні укласти шлюб. З молодятами спілкувалась і наша Олена Міщенко. 20 пар вирішили саме сьогодні поєднати свої долі. 13 із них – теж магічне число в рамках пілотного проєкту «Шлюб за добу». Ця послуга стає все більш популярною. С начала года более 150 пар воспользовались этой услугой. И как мы, честно говоря, думали, что прежде всего эта услуга будет пользоваться среди граждан смешанных браков, да, там, в которых одна из сторон – это иностранцы. Така пара теж була на церемонії. Наречений громадянин іншої держави, тож оцінили швидкість процедури. В нашем случае это очень удобно, очень максимально экономит время. И как бы, ну, минимум ожиданий, минимум документов. Я сам гражданин Латвии, и поэтому как бы это именно наш случай пилотного проекта. Юрій та Анастасія познайомились 4 роки тому в дитячому таборі «Романтик». Чи то назва так вплинула, невідомо, але підліткова дружба переросла у кохання. Та швидше, в будь-якому випадку, ми впевнені в своїх відносинах. Нам не нужно ждать еще месяц, чтобы подумать. Мы захотели, мы выбрали эту услугу и расписались. На дату весілля теж звернули увагу. Магічність трьох сімок не заперечують. По лунному календарю благоприятный день, нам сказали. Ну и 3 семерки – хорошее число вообще, в принципе. И у Юры, насколько я помню, любимое. Во-первых, 7 чудес света, 7 цветов радуги. В общем, можно к семерке очень много всего привязать. И это действительно 3 семерки, как своеобразный джекпот. Ну, я свой джекпот уже вытащил.
Остання процедура – отримання свідоцтва про шлюб. Наречені ставлять свої підписи в журналі реєстрації і встають за столу вже подружжям. Подарунком став виступ народного ансамблю «Вітовчани». Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. А що ж, це були всі події, якими запам'яталася ця п'ятниця, 7 липня. Мені залишається побажати всім вам і нам лише родинного затишку та гарного здоров'я. До побачення!